Всім привіт! Зараз їдемо до однокласника мого Славіка. Добре, не прогрів. А потім йдемо в ліс і все, там може трошки побуксую в якомусь болоті. Потім додому. Так що має бути інтересно. Ну ладно, поїхали. Зараз Славик вийде. Вітайся! Що? Що, блін? Давай, іди сюди, що ти... Що ти застиш, блядь? Лоху. Що боїшся? Та. Didn't think it could be true, that you and I might have always known one another, and that we could not only evoke but conjure a place of our own, that everywhere that has ever existed was all in service of our dream. Now please, hear what I hear. Repulsiveness. It will all die out. And now, I cry for all that